і до смеркання віддає всю себе їм, діточкам, а ще роботі. Роботі до сьомого поту, бо така в неї професія бути матір'ю, бути дружиною, бути перегідею. І куди б нас доля не покликала, ми завжди подумки повертаємось до тієї, яка завжди і всюди нас очікує. І яка готова по крапельці росу збирати для своєї дитиночки. Ви ж пам'ятаєте легенду про материнське серце? Правда ж знаєте, як був у матері син ненаглядний? Як мати росу для нього збирала, вмивала, щоб ріс він гарний, як чистим шовком сорочки вишивала. А він виріс, ставний і гарний, одружився. Що було потім, ви знаєте, коли красуня-дружина сказала: «Піди, я хочу отримати материнське серце». І коли син дійсно дістав з грудей материнське серце, а вогнище, яке горіло, потім палало, то іскра боляче вразила його. А синочок, а вона стрепенулась і каже: «Синочку, тобі боляче, візьми моє серце, приклади до тієї ранки, а до нього ще й листок подорожника. Немає добрішого, немає любішого, немає, ну як вам ще сказати, ніжнішого серця, ніж серце матері». 62 поети, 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 це поезія, залишили великий незгладимий слід в цій книзі. Тут такі щемливі слова, тут настільки глибока мудрість, що її читаєш книжку і перечитуєш. Я хочу одним тільки вірш із цієї книги зачитати. Він такий, знаєте, як сказала, неперевершений. Називається Олексій Ющенко. Я не забуду і на мить про ніжність сонячного серця. В дитини пальчик заболить, біль в серці матері озветься. І доброта, і теплота поєднані у серці тому. Дитячі не вернуть літа, а пам'ять поверта додому. Де твій мінливий любий світ, де кобзаря читала мати, де на сторожі юний грит було найважче їй стояти. І слово матері живе, і не вмирати від мій морі, її звучання світове, і зле